Ми знайомі з матеріалами справи, згідно закону нам відкрили матеріали. Ми знайомі з матеріалами справи. І таких доказів, легітимних, законних, допустимих, таких доказів я не побачив ні одного в справі. Про вину, наприклад, свого підзахисного, в тому, в чому його в даний час обвинувачує. Ну, сформулюйте чітко, як обвинувачення звучить, обвинувачення. Ну, Іван Петрович звучить обвинувачення в тому, що він отримав неправомірну вигоду. Який сум? Ну, це досить така цікаве питання, скільки він конкретно отримав, тому що там підозри цього не зазначено. Зазначено, що загальна сума, яку вони всі отримали, всі учасники всіх обвинувачень, які є в справі, це 12 тисяч доларів. Тобто ви вважаєте, що вони їх не отримали? Звичайно, я вважаю, що вони їх не отримали. А де ви взяли? Що в них взялося? Ну, в сейфі, скажімо, 300 тисяч, зокрема. Ну, це вже питання доказування. Якщо ви будете в судовому засіданні, ви почуєте, які докази є того, що звідки вони ці взялися. Що ви будете вимагати в суді? Просите суд, про що? Ну, сьогодні підготовча судове засідання. На підготовчому судовому засіданні вирішується ряд питань, суд вирішує ряд питань і може прийняти рішення або про призначення про судового розгляду, або про повернення обвинувального акту прокурора. Якщо він порахує, що там є певне, там законом передбачено певний порядок. Крім того, ми будемо заявляти ряд клопотань, які ми вправі заявляти на даній стадії процесу. І надіємося, що ці клопотання будуть розглянути судом. І врешті-решт будете просити що? Врешті-решт побачимо по результатах судового засідання. Ну, важливо, буде